Марсоходу NASA Perseverance вдалося отримати кисень із атмосфери Марса. Видобути його апарат зміг за допомогою експериментального пристрою на борту. Він переробив вуглекислий газ на кисень. У NASA заявили, таке відкриття допоможе в майбутньому забезпечити космонавтів повітрям, придатним для дихання. До слова, атмосфера Марсу на 96% складається з вуглекислого газу. Нагадаю, марсохід Perseverance здійснив успішну посадку на червону планету всередині лютого. Мета його місії – пошук ознак життя на Марсі, збір зразків гірських порід, а також вивчення клімату планети.